Само початку розвитку самої операції, значить, було введено план спеціальної операції «Бумеранг» під керівництвом Служби безпеки України. На місці було створено оперативний штаб зі співробітників Служби безпеки України та Національної поліції. І саме початку операцію відпрацьовував, власне, під керівництвом Служби безпеки як основного органу в системі державних органів по боротьбі з тероризмом. Значить, було встановлено, що зловмисник у приміщенні тримав одного заручника, інші особи успішно покинули територію. Зловмисником виявився уродженець і громадянин Узбекистану, пан Карімов, 88-го року народження. Значить, у вказаної особи, за попередніми даними, знаходилася велика спортивна сумка, а також портфель, з якого йшли дроти і прив'язані були до його ноги. Власне, цей зловмисник вимагав контактів з журналістами. Крім того, ця особа, значить, ми намагалися встановити контакт з цією особою. Після вжиття певних заходів було проведено силове затримання вказаної особи силами Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Наразі відбувається, значить, огляд приміщення на предмет виявлення вибухонебезпечних предметів. Особа успішно, ще раз кажу, затримана. Розпочато кримінальне провадження за статтею 258 Кримінального кодексу України «Терористичний акт». Нам так само важливо розуміти деталі цієї спецоперації, наскільки можливо їх зараз, от в цю секунду, озвучувати. Одне з перших таких очевидних питань, яке виникає, яким чином журналісти потрапили до цієї будівлі, чи могла це бути певна домовленість із представниками, наприклад, Служби безпеки, або все ж таки певним іншим чином. І отут важливо розуміти, що не просто потрапляння до будівлі, але безпосередньо до тої кімнати, де був той терорист. Ось це насправді питання номер один, чи могли ви відповісти? Дякую за це запитання. Дійсно, це питання номер один, але давайте врахуємо цей момент, що це була дійсно спеціальна операція, проведена Службою безпеки України, і дамо певний час для проведення завершення невідкладних слідчих дій на місці події злочину. І я думаю, що в подальшому учасники цієї спецоперації зможуть прокоментувати ті речі, про які ви запитуєте. Пане Сергію, можливо, вже розказала щось жінка, та, яка була в заручницях, власне, що вона розповіла, в якому вона стані, і, можливо, вже можна щось сказати про психологічний стан самого терориста? Ви знаєте, дуже дякую за це запитання. Я думаю, що в подальшому ви отримуєте відповіді більш детально на те, що ви запитуєте. Наразі я дуже перепрошую, продовжуються заходи, я повинен бігти. Дякуємо вам. Отже, з нами на зв'язку був Сергій Пунь, це представник Служби безпеки України.